Бачимо на соборні, ось тут відкрився ще один вхід до Вінницьких катакомбів. Відомо, що тут колись був нічний клуб, і з нічного клубу також починалися Вінницькі катакомби. Один вхід точно йшов на цей будинок, бо тут був колись за давніми переказами готель, а навпроти був будинок з дівчатами був. І ось бачимо зараз в центрі біля обласного БТІ на соборній огорожена стрічкою частина Бруківки, бо фактично під Бруківкою нічого немає. Там реально пустота. Тут треба було б більше городити, бо зараз, якщо відкриється оце вікно Вінницькі катакомби, то тут буде урвище більше, ніж оте, що ми маємо тут.